У спортивному клубі «Стріла», що в мікрорайоні ЛПЗ, не лише займаються фізкультурою та спортом, а й дбають про мову. Українська мова – це наша, можна сказати, наша мова. Ми нею користуємося. Ця мова, ми її ніколи не віддамо нікому. Свято організували з нагоди Міжнародного дня рідної мови. З популяризації солов'їної декламували вірші та співали пісень. Літні люди в спортивному клубі «Стріла» займаються спортом щосереди. На святі виступали чемпіони України та Європи, яких виховували клубні тренери. Ми ними пишаємося, адже мікрорайон ЛПЗ – це найактивніший мікрорайон у місті Луцьку, який займається як спортом, так і різними видами рухової активності. Капітальний ремонт в клубі зробили наприкінці 2017-го. На це з бюджету виділили 800 тисяч гривень. За ці гроші ще й поставили пандус, щоб заклад був доступний для людей з інвалідністю. Цьому посприяв і депутат Луцькради Микола Яручик. Він тут частий гість. Сьогодні ми маємо гарний ремонт в цьому спортивному закладі, сьогодні дітки мають де займатися, сьогодні тут проходить багато свят, в тому числі і сьогоднішнє патріотичне свято, яке ви бачите. Ось. І вже з того часу якось мене постійно запрошує то керівник, то мешканці, то турніри різні проходять, різні спортивні заходи. У нас багато працює спортивних секцій, і карате, тхвандо, два тренери, і футбол дітки займаються, настільний теніс, настільний футбол, шашки, шахмати. І ми підсумовуємо за певний такий період часу роботу і проводимо таке спортивне свято. На святі у спортивному клубі «Стріла», окрім пісень, були майстер-класи з карате та спортивної гімнастики.